Активний циклон панував в Україні лише 3 доби, а шкоди наробив на цілий тиждень. У 6 областях не пройти, не проїхати. За кілька днів там випало понад півметра снігу. Це вже зрозуміло, що значно більше місячної норми. Тобто це була достатньо суттєва аномалія в погодних умовах. Ще більшої шкоди наробив шквальний вітер. Дороги перетворилися на справжні пастки. На Одещині через перемети поліція перекрила трасу на Київ та інші обласні шляхи. Автомобілі, що застрягли у кучугурах, витягали та переганяли на заправки, щоб водії могли відігрітись. Раз, два, три, давай, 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 давай. Поворачивай, давай, давай, давай. И помогаем, если какая-то проблема, чтобы помочь. Надо до утра так їздити, патрулювати, оказати якусь допомогу, побачити якась дорога. В Одеському аеропорту повністю скасували рейси. Не зупинилась у снігопад лише залізниця, але й там були проблеми. Пасажирам довелося чекати по кілька годин, доки залізничники розчистять колію. Задержано около 9 пасажирських поїздів. На время в середньому около часа-полутора часов. Это приводило к тому, что поезда подъезжали к соответствующим станциям. Мы просто не успевали физически эти все заметы от этой метели, значит, своевременно очищать и ликвидировать. Перші жертви негоди в Одесі – 45-річна жінка та приблизно такого ж віку чоловік. Приїжджала слідчо-оперативна група, дали направлення на судмедекспертизу. Предположительно, мужчина умер від обмороження. На Миколаївщині оголосили надзвичайний стан. Подекуди замети на дорогах сягали 3 метрів. В обласному центрі зупинився громадський транспорт, тому дуже багато людей не змогли дістатися на роботу. Все силы гражданской защиты Николаевской области находятся в усиленном варианте несения службы. Задействована вся возможная снегоуборочная техника от всех предприятий, органов власти. Все люди находятся непосредственно на своих рабочих местах, и уборка снега будет продолжаться до момента повної очистки автодорог Миколаївської області. Через різке погіршення погоди перекрили дороги і на Дніпропетровщині. Для водіїв рятувальники розгорнули пункти обігріву з харчуванням та гарячим чаєм. Місячна норма опадів випала і на Харківщині. Із заметів там витягли 16 автомобілів швидкої допомоги. Лікарів до хворих возили пожежними машинами. На 38-й неділі жінка беременна, їй необхідно було оказання медичної допомоги. Но когда скорая туда приехала, ей было проблематично туда добраться, потому что был очень сильный снегопад, и это находится в лесу, в лесном массиве. Екстремальні пологи через заметіль були і на Черкащині. Там 4 години породілля чекала, доки рятувальники, дорожники та місцеві жителі не розчистять дорогу до її хати. Фельдшери прибули до жінки на тракторі. Це люди, які знаходяться на своєму місці. Дай їм Бог здоров'я, наснаги. Всього самого найкращого, щоб можна тільки побажати в цей день. Спасали, як могли. І роженицю доставили здорову, цілу, таку, як потрібно. Вже у лікарні жінка народила здорового хлопчика. Хлопчик 4,5 кілограма. 55 рост. 55 сантиметрів рост. Так що вітаю. Спасибі вам. Під кінець тижня проїзд на дорогах державного та регіонального значення відновили, звітує Укравтодор. Місцями організований реверсний рух, але до невеликих населених пунктів досі важко дістатися. Люди у селах подекуди ще сидять без світла. Предстоит поработать по Херсонской области, 51 населенный пункт. Мы надеемся, что за ближайшие 2 дня все будет восстановлено. Тим часом синоптики прогнозують погіршення погоди. Рясного снігу не буде, але на зміну заметілі прийдуть сильні морози. Від 24 до 28 градусів на території Харківської, Дніпропетровської, Полтавської, Сумської областей. До 23 градусів ми маємо також у центральних та південних областях, за винятком Криму. Сніг кому морока, а кому радість. У мережі на тему негоди з'явилася ціла низка фотожаб, а екстремали на сноубордах та лижах заходилися підкорювати міські схили. У столиці каталися біля фунікулера, а в Одесі – потьомкінськими сходами і роз'їжджали на дошці просто по дорогах. Давай, давай, газуй! І хоч негода відступила, зима ще готує Україні погодні випробування. Втім, є надія, що вже загартовані снігом дорожники та комунальники наступного разу ліквідовуватимуть наслідки стихії набагато швидше.